Ну, шукаємо, де яєчко. О, Еней перше яйце знайшов. Милославка, дивись. О, Марчик, Марчик, шукай яєчко. На столик складай. Дивись, що там лежить, Улась. А чекай, Еней. Дивись, що там лежить в кущиках. Де? Що там лежить? Дивися. Ага, забирай яєчко. Забирай, Уласик. Може там ще в хатинці є, я не знаю, де там вони можуть бути. Забирай. От так. Ой, в Дарини є яєчко. Покажи, де я рида. О, так тобі воно в тон. Що за? Милославчині, це не мої. Милославчині яєчко, клас. Ой, ще знайшов, молодець. Яєчка, Милославка. Нема ні одного, і тут нема. Тут дивися, тут точно нема яєчок. Подивись, нема там яєчка? Не може бути. Я думаю, має бути. Чи я неї вже забрав? Ой, дивися, Милославка. Дивися, що там на лавочці. Ха! Ой, і там є, да, в гамаку. А це якась курка хитра знеслась в гамаку, ні? О, Уласику, Уласику, дивися, що тут. Уласик, дивись, ось. Що там таке? Енейку, не чіпай. Бери яєчко, бери. О, знайшли ще одне яєчко. Є! Ще десь є. Зараз треба подумати, де ще може бути. І ще знайшов? О, ну гарно. Мені здається, це вже все. А в хатинці ти знайшов неї? Нема. Нема в хатинці, не може бути. Щоб оце ні одна курка кольорова не прийшла в хатинку, не вірю. А, роздавили яєчко. Ну, хтось, видно, так шукав, що аж наступив. О, тато знайшов яєчко в хатинці. Ха? Не стигну. Ну, маєш бути по-багатому, ні? Куди ми? Ой, це там таке цікаве може бути, якщо правду сказала Віка. Де слуга Бога? Де слуга Бога? Десь прийде скоро. Якщо прийде. Розговілися. Хто розговівся? Як не буде? Якщо люди позбиралися, значить буде. Вас знімає неприхована камера. Що, синочок? Христос воскрес. Воістину воскрес. Де ви кошики класти будете? Свічки де? Можете тут покору ставали? Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в раба життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємось його триденному воскресінню. Виступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя. І спасіння світу з тобою, царюхи, в єдності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь! Господу помолимось!
Господи, помилуй. Оглянь, Господи Ісусе, славляйся, освячуйся, плодиці і Пасха в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Славляйся, освячуйся, плодиці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Божі дзвони годуй. До вишнього Бога, єдиного Бога, народи, як води пливуть, матінко Божа. Ой, зараз нас заляпає. Та не ховайся, нині. Ми молимо Бога, не просимо Бога, веди нас до нього, веди. Ми молимо Бога, ми молимо Oh.